отак, от прямо. Вот ось так стріли, будинки так стояли вздовж вулиці, вот тут і вздовж проспекту Гагаріна. Оце все були будинки. І з цього боку теж. Діана Конопельцева показує поляни, яких мають побудувати станцію Державінська. Зараз найближче метро для дівчини за 20 хвилин від дому. Ми знали о тому, що будуть строїти здесь метро і будуть сносити дома. Ми знали, що тут будуть будувати метро і зносити будинки. Знали, що їх будуть купати та прибирати. Рік тому приїхали, знесли їх. І більше тут нічого не відбувається. Перекривали проїзд, незручно було. А парканами цими люди загородили ділянки, які не чіпали, які лишились. Суміжні були будинки, тому вони їх своїми силами відгородили. Ось як це місце виглядало торік взимку. За задумом міськради, тут буде 7 виходів з метро. Крім Державінського, побудують і станцію метро «Одеська». Обидві вони йтимуть вздовж проспекту Гагаріна в бік аеропорту. Щоб побудувати підземку, більше 140 об'єктів мали знести. Більшість з них місто тоді вже викупило. З деякими власниками питання розв'язували через суд, казав у лютому директор департаменту реєстрації Олег Дробот. З 9 власниками ми ще зараз знаходимося у судовому процесі. Ми не маємо ситуації, де власник не погоджується з самим будівництвом метро та з самим викупом. Тобто наразі триває з'ясування лише ціни, за якою ці об'єкти будуть викуплені. Тоді ж у міській раді заявили, грити котловани для тунелей та будувати станції почнуть наприкінці цього року. Також мають звести електродепо та оновити вагони. На це взяли кредит Європейського банку реконструкції та розвитку та в Європейського інвестиційного банку. Це буде визначення генерального подрядчика, і ми плануємо у цьому році почати будівництво. У нас кредит розраховано 320 мільйонів євро, з яких 100 мільйонів – це на поповнення, на оновлення нерухомого складу, а інші – на будівництво та запровадження проєкту. У проєкті бюджету Харкова на наступний рік гроші на будівництво заклали, сказала під час останньої сесії директорка департаменту фінансів Тетяна Таукешева. Стратегічними напрямками визначені продовження Олексіївської лінії метрополітену у бік аеропорту, що передбачає будівництво 2 станцій – Державінської та Одеської, та придбання рухомого складу – 325,1 мільйона гривень. Чому, попри обіцянки, роботи за рік не почали, кореспонденти Суспільного запитали у заступника Харківського міського голови Ігоря Терехова. Нічого у нас не змінилось. У нас сьогодні проведен повністю... Нічого в нас не змінилось. Сьогодні проведений повністю тендер на ФІДІК, який визначає умови. Це вже старт будівництва метрополітену. Вже пройшов відбір, у нас є низка компаній. Я за нашими згодами з банками не можу їх оголосити, це таємниця. Сьогодні разом з ФІДІК банки визначають одного переможця, який вже буде братися до роботи з будівництва метрополітену. Банки определяють одного победителя, який вже буде приступати к роботі по будівництву метрополітену. Коли розпочнуться роботи, Терехов не каже, чи було щось зроблено за цей рік. Та скільки будинків вдалося викупити, сьогодні не відповів і речник мерії Юрій Сидоренко. Це було б дуже зручно. Скоріше б зробили і не затягували на багато років. Софія Цвіткова та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.